Мої вітання. Інформаційний день на п'ятому каналі стартує. З хорошим настроєм приступаємо до ефіру. І цю годину хочу почати ось з якої інформації. Сьогодні рівно рік, як було звільнено двох лідерів кримсько-татарського руху, Ільмі Умєрова і Ахтема Чийгоза. Я добре пам'ятаю той день, рік тому, і пам'ятаю ефір, тому що одразу після звільнення Ільмі Умєрова і Ахтем Чийгоз були у нас в студії. Так от сьогодні ввечері о 19:30 ми чекаємо на інтерв'ю. Знову буде Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Будемо говорити, що сталося за цей рік по звільненню, як він оцінює взагалі політику України щодо повернення Криму. В цій годині також звернемо увагу на низку політичних тем, тому що в мене в студії Ірина Сірова, політичний консультант. Пані Ірино, доброго дня. Доброго дня. Я розмірковувала, з чого почати з вами сьогодні розмову, і от що хочу запропонувати для обговорення. Прийнято в Україні говорити, що реформи – це дуже непопулярна тема. Це тема, коли українцям пропонують затягнути ремінці тугіше, треба пережити ці скрутні, сумні часи. І це все я напряму пов'язую з реформою енергетичного ринку, з цінами на газ, з вимогами Європи щодо ринкових цін. Тому що дуже багато критики лунає щодо підняття цін урядом. Але сьогоднішня інформація. 28% опитаних українців хочуть, щоб Європейський Союз більше тиснув на українську владу у питанні реформ. Це було опитування, презентоване Центром «Нова Європа» на прес-конференції у Києві. Може, нас дезінформують? Може, реформи не такі страшні для українців, як ми про це звикли чути? Темою реформ дуже сильно маніпулюють. І завжди так було, і не тільки в українській політиці. У нас це просто виглядає таким чином більш критичним. Що стосується згаданих вами цифр, що українці хочуть, щоб Європа і світ більш тиснув на українську владу, то фактично він це і робить. Це стосується реформи газового сектору. На жаль, що ми зараз маємо? Ми зараз маємо в цій проблемі 90% політичних маніпуляцій, інформаційних маніпуляцій, дуже з різними цілями. 10% голосу уряду чи коаліційних якихось політиків, які, на жаль, з цих 10% не дуже чітко пояснюють простою мовою для різних сегментів електорату, громадян України, що означає і чому фактично це підвищення так вимагає цей злобний МВФ. І чому вони так погано артикулюють цю тему? Вони немає інструментарію, як немає пояснити, досвіду. Немає досвіду, немає досвіду, не вірять в цю ідею самі, тому що важливо, щоб люди були переконані в тому, що вони роблять. Ну, тут, знаєте, можна тільки робити певні припущення, не хочу нікого тут взагалі звинувачувати, але все ж таки, звичайно, корупційний фактор в цьому секторі величезний. І, звичайно, що не всі сили, в тому числі урядові, хочуть прозорості цього сектору. Це об'єктивний факт. Це перше. Друге. Так, це комунікативні проблеми. Завжди в демократичних суспільствах, в суспільствах, що розвиваються, проблеми з комунікаціями, бо населення, громадяни хочуть простих рішень, скорих рішень, швидких рішень. І нічого не хочуть змінювати, але хочуть, щоб щось змінювалось. Відповідно, пояснити, що так не може бути, що реформи швидко дійсно не робляться, що той самий Лі Куан Ю сингапурський, який завжди нас з 15-го року всі українські депутати цитують, але ніхто не каже чомусь народу, бо може самі не знають, що 51 рік ці реформи Лі Куан Ю відбувалися. Відповідно, і дуже непопулярні. І Захід його називав наш улюблений диктатор. Тому, ну, це ж про щось каже. Відповідно, це треба пояснювати різним носіям інформації. Це не тільки урядові комунікації, це так звані ЛСД, лідери суспільної думки. Це журналісти, які не беруть гроші за маніпулювання від тих чи інших сил, а розуміють, що маніпулюючи, вони потім повертаються в реальне життя і живуть в цих реаліях, в цих міфах, які вони самі створюють, в цих шаблонах, які навішують, і в цих стереотипах, які вони віддають простому
тому споживачу, який їм потім фідбеком відповідає агресією, нерозумінням, зневірою в засоби масової інформації і так далі, і так далі. Тобто це абсолютно замкнуте коло. Я знову повертаюся до цих цифр, тому що мені видається, вони дуже важливі, вони показують рівень усвідомлення громадянами того, що відбувається. Так. І оцей рівень усвідомлення був ще продемонстрований сьогодні, коли опозиційні політичні сили закликали виходити на мітинги проти ціни на газ під адміністрацію президента, кабінет міністрів, і вийшла невелика кількість людей. От, ну, принаймні, за оцінками журналістів, з якими я спілкувалася. Тобто, аж такої масовості, аж такої істерії немає. Ну, суспільство більш-менш, ну, зараз ми показуємо світлини, от, власне кажучи, що відбувалося це під стінами Кабінету міністрів. Зрозуміло, що є політичні сили, які виводять людей на вулиці, але це хороша ознака, на вашу думку, що люди отак от усвідомлено ставляться? Це ознака того, що підвищення було поступове, і до цього дійсно інформаційно трохи готували. Тому суспільство звиклося з тою думкою, що ось-ось ціни на газ почнуть підвищуватися. І від там, сільських мешканців до міських мешканців почали думати, як же заощаджувати. А може переводити щось на інше паливо, а може утеплювати будинки, а може кредит взяти на новий котел і так далі. Не всі, безумовно. Але ці зрушення в нашому розумінні почалися. А що стосується політичних сил, які ми сьогодні там споглядаємо, ну це звичайно глупо було абсолютно вважати, що цим не будуть користуватися. Звичайно, будуть, і це тільки початок. Я не буду навіть якимось там Нострадамусом політичним, що скажу, що ці акції протесту почнуть використовувати різні абсолютно політичні сили, опозиційні і не дуже опозиційні, в різних регіонах України. Відповідно, намагаючись підбурювати народ, зараз пішла інша інформаційна тактика сьогодні після того, як це моє особисте споглядання в інформаційному просторі, що після того, як хвиля не піднялася великого обурення, почали закидати інформаційний простор інформацію, що МВФ вимагає ще на 60% підвищення, до 60% підвищення. І ось вже вимагає, і ось знову не мотивуючи чому, знову не мотивуючи коли, і знову комунікація з боку влади не така, ну, вже яскрава. Миттєво яскрава, знову офіційні промови Гройсмана, знову зібрання уряду, і все це нівелюється тією картинкою, яку роблять опозиційні політичні сили з флагами, крича, що давай. Реформа енергетичного сектору дійсно для звичайних людей може бути дуже болісною, тому що якби одразу вирівняти ціни до рівня ринкових, це було б дійсно дуже болісно. Щодо інших реформ, поясніть мені, будь ласка, чому вони нав'язуються нам стереотип, що це дуже страшно, що це важкі часи і так далі. Я намагаюся з'ясувати зараз, яка реформа могла би так принести біди українцям аж стільки, що треба ці часи пережити. От що це? Ну, чи маємо ми взагалі закінчені реформи? Ну, звісно, що не маємо. Але маємо позитивні зрушення хоча б десь. Ми маємо початки, так. Ми маємо дуже великі помилки, ми маємо в будь-якому секторі, який почався реформуватися. Ми маємо об'єктивно корупційні оборудки, які відбуваються в цих секторах, і не зникли вони нікуди. Але дійсно зрушення є, і перш за все, вони зрушення почалися в ментальності української нації. Я хочу наполягати на тому і кажу про те, що ми тільки 4 роки, як почали формувати українську політичну націю. Ми почали, що це означає? Не просто націю, а політичну націю. Ми почали відслідковувати вірю і невірю політику. Відчуваю, що він бреше чи ні. Аналізувати, де фейки, де не фейки. Вже почали розбиратися потрохи, хто проросійський, хто не проросійський. Тобто ми починаємо розуміти, що від нас Залежить, хто прийде завтра до влади. Чи сьогодні при владі, чи післязавтра буде при владі. Бо будь-яка влада – це відзеркалення народу абсолютне. Це не хтось інший там з космосу, це ми зі всіма своїми недоліками або навпаки з вибори, про які ми говоримо, про президентські, парламентські, покажуть рівень політичного усвідомлення українців, змінився чи ні? Тобто здивують нас персони, які будуть обрані. Одна хвилина до реклами, я просто хочу логічно закінчити цей блок. Думаю, що нас, не нас, а всі штаби здивують дійсно результати виборів не скільки президентських, скільки парламентських.
дійсно здивують, тому що соціологію фактично знищили. Угу. Знищили маніпуляціями політичними і технологічними. Як це робиться, знає будь-який мій колега, хто працює в штабах. Відповідно, я думаю, що ранжування настрою соціального ще ніхто не розуміє. І як він формується, з чого він формується, бо також не розуміють. Бо раніше був дуже серйозний фактор ЗМІ. Зараз він серйозно зменшується і підвищується фактор мережевий, тобто соціальні мережі, соціальні медіа і так далі. Тому як з цим жити, як цим управляти, ще ніхто в цій країні не знає. Перш ніж реклама, я хочу інші цифри назвати. Богдане, дай мені півхвилиночки, будь ласка, цього опитування, тому що цікаво. На запитання, що Євросоюз може зробити для прискорення реформ в Україні, 16,5% респондентів відповіли, що ЄС повинен припинити давати гроші, бо їх розкрадають можновладці. А 16,3% вважають, що ЄС, уряди держав-членів можуть відкритіше протистояти Росії. Майже 15% сказали, що ЄС може проявляти більший інтерес до захисту українського кордону і надати Україні зброю. Отакі от цифри. Перерва на рекламу. Далі продовжимо розмову. Інформаційний день на п'ятому каналі продовжується. Продовжуємо ефір. Політичний консультант Ірина Сірова. І в цій частині, ось з якої теми хочу почати. Топ-чиновників перевірять на ефективність. Про це сьогодні було сказано на засіданні Кабінету міністрів. Сказав міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко. І це все буде відбуватися в рамках реформи формування нової державної служби. Будуть перевіряти за специфічними критеріями. П'ятірка, четвірка, трійка, двійка. Звільнення. Це я так жартую, не знаю, як там насправді буде відбуватися, але ефективність чиновників має бути доведена. Щодо ефективності політики взагалі, це моя улюблена тема, тому що хочеться зрозуміти. Ми нарікаємо на Верховну Раду, нинішню, яка працює, чи вона в порівнянні з іншими більш ефективна? І це вже просто наша така журналістська звичка вишуковувати щось нехороше серед 450 народних депутатів. Різні критерії ефективності Верховної Ради. Є, да? Якщо ми звернемося до кількості законодавчих ініціатив, яка прийняла ця Верховна Рада, це рекорд. Але чи добре це, чи погано? Як юрист, я кажу, що це погано. В період змін зафіксуйте ви вже ці правила і перестаньте змінювати хоча б ключові кодекси. Такі як кримінально-процесуальний, кримінальний, так, цивільний кодекс і так далі. Так? Фіксуйте правила і потім починайте вже робити процедури. А ключова у нас зараз, в чому похибка реформ, як таких зараз існує? Вона існує в тому, що у нас фактично цепочка того, що має зробити реформатор, вона порушена. Він має вийти і сказати, ось, перший, другий, третій пункт. Наслідки. Перше, друге, третє. Що ми досягнемо, якщо третій пункт. Які календарні дати? Рік, два, півтора чи п'ять? Тільки чесно, а не так, колись щось зробимо. І четвертий пункт. Якщо я не справлюся, що буде зі мною, як з політиком? Хтось, хоч один у нас, хто завалив фактично реформу в будь-якому секторі, поклав свій політичний мандат, уйшов з міністерського крісла? Ні. Бо зараз в політикумі українському тільки формується розуміння, що є таке слово, як політична відповідальність. Борис Джонсон поклав свій цей, що він був міністром закордонних справ, тому що він вважає, що Брекзит в Британії просувається повільно, і це розходиться з його політичними переконаннями. У нас все по-іншому. У нас інший поки що формується як політична нація, так і відповідальність політиків. І от знову ж я повертаюся до теми. Якщо ми говоримо про те, що політика – це віддзеркалення суспільства, то чи можемо ми на них нарікати? З чого будемо починати? Звичайно, дуже класне запитання, дуже дякую за нього, тому що політики дійсно носії ментальних хвороб власного народу. У кожного народу є ментальні хвороби. У нас також є. І одна з них – це дві
я хочу окремити. Перше – це заперечення закону. Ми завжди не мали власної державності. Закон, який був на нашій території, був чужий імперський. Насаджений кимось. Так, чужа імперська норма. Російська, чи австро-угорська, чи Речі Посполітої, неважливо. Але чужа. Тому, тобто ми не виконуємо закон, ми молодці. Тому, ми, так, проігнорувати, ми революціонери. Так, проігнорувати закон – це добре для нас. Ми десь собі це розуміємо. І друге питання – коли постійно змінюється влада, відповідно, людина, звичайно, психіка людини вимагає якоїсь зони безпеки. Тому зона безпеки звужується до зони безпеки власної родини. Родина – це не просто там мати, тато, жінка чи хто ще. Родина – це коло осіб, яким ти можеш довіряти. Відповідно, якщо ти політик, у тебе є своя родина і твоя зона безпеки окреслюється виключно своїми друзями чи наближеними особами. Тому і ми і мислимо так. Коли ти дорвешся до крісла, зараз ти революціонер, зараз ти молодець, ти дорвався до крісла, тобі дуже швидко треба забезпечити свою родину, бо може змінитися влада. І ми все рівно так мислимо. Починаючи від звичайного селянина, закінчуючи міністром якимось. Це треба нарешті розуміти. От якщо ми це проговорюємо і розуміємо, як буде мінятися ситуація, коли ми знаємо, що в стінах парламенту є народні депутати, до яких є питання Генеральної прокуратури, є подання на зняття депутатської недоторканності, депутати цього не роблять. Сьогодні ситуація з депутатом Березкіним, Ощадбанк, 20 мільйонів розкрадання, Назар Холодницький цю інформацію видає на гора. Ми показуємо істинне обличчя, чи ми знову злякаємося цього обличчя і будемо ховатися від всіх негараздів? Я, на відміну від інших політичних експертів, не хочу взагалі нічого казати про цей парламент, бо для мене він вже не існує. На жаль, він такий, як є. І він не буде змінюватися. Я не хочу тут про якісь ілюзії казати, що з когось знімуть недоторканність. І парламент стане кращим. Так, і парламент відразу стане кращим. Ми всі розуміємо, що там є порука абсолютно. Кругова порука. Бо зараз ти проголосував, завтра за твою фракцію проголосують. Тому вони так і долізуть до кінця свого строку. Це об'єктивна реальність. Не тому, що вони погані, це система. Це деструктивна система, з якої не може вирватися жодна з цих одиниць цієї системи, тобто депутатів. Як можна змінити цю ситуацію? Чи є взагалі світло в кінці тунеля? Є. І не революційне, а еволюційне. Що я маю на увазі? Ми зараз розуміємо, що... Я не хочу заїждженими фразами говорити, але дуже коротко поясню, щоб чітко мене зрозуміли. Ми зараз в світі бачимо нове покоління людей, які приходять до влади в бізнесі, в соціальній діяльності. Це так звані міленіали. Угу. У них зовсім інше усвідомлення реальності і відношення до власності, до влади. Влада для них не вертикальна, тобто президент, уряд і так далі. Влада для них горизонтальна. І прототип цього ми бачили на Майдані. Як вона має працювати. Бо нема керівника, а всі працюють, як мурахи. І всі, і жоден нікому не заважає. Це дуже добре розуміють міленіали. І друге питання – відношення до власності. Якщо у покоління X, це я до нього відношусь, відношення до власності – це таке, що ти треба взяти кредит, побудувати будинок, чи купити квартиру, машину, все, у тебе життя вдалося, у них ні. У них головне – це враження, головне – це знання. Відповідно, і вони вимагають таке ж саме, і вони будуть продукувати таких же політиків. Це чудове світле майбутнє, це, коли в нашій політиці з'являться такі люди. Повертаюся до статті вашої, яку ви написали в січні минулого року, майже рік пройшов. Чому в українську політику не йдуть розумні люди, не йдуть інтелектуали, не йдуть люди з багажем знань, з досвідом, а йдуть, вибачте, недоучі і люди, які не вміють пристосуватися до життя. Ну, тенденція така є. Чому? І не тільки в українську політику. Є такий психологічний ефект, так званий ефект Данінга-Крюгера. Ще 50-х років минулого століття американські вчені його соціальний експеримент провели і довели, що чим нижча компетенція людини, чим менше він знає і розуміє взагалі в своїй професійній середі, тим більше він впевнений, що він має рухатися кудись нагору. Чим більш обізнана людина, тим більше вона сумнівається. Чим більш освічена людина, тим більше вона сумнівається у власних досягненнях, знаннях і так далі. Тобто таке, знаєте, горе від ума. Угу. Відповідно,
в публічну діяльність ми бачимо, чому, це, до речі, питання не тільки до українських політиків, підкреслюю, чому, ну, здається, ну, така людина собі поверхнева, ну, не розуміє, що взагалі каже, але лізе до політики, долазить до високих крісел. Бо цей соціальний ефект, фактично, це пояснює. А як змінити цю ситуацію? Зламати можна цей феномен? Зламати і можна, і треба. Тому що, якщо людина йде через цей ефект, через ефект соціальних ліфтів, піднімається дуже швидко нагору, вона не підготовлена. Відповідно, вона не входить в політику, вона вляпується в цю політику, розумієте? І залишає за собою такий шлейф, що потім, ну, не про які підручники історії не можна говорити. Про як змінити цю ситуацію? Якщо ти хочеш вже йти до політичної діяльності, готуйся. Готуйся і розумій, чим більше ти сумніваєшся, тим більше ти на вірному шляху. Чим легше тобі взяв прапор руки, уря-уря, і побіжав на Майдан, чи на якусь площу і кидаєшся лайном, вибачте на слові, але це об'єктивна реальність нашої української політики, та, якість. Відповідно, ти просто пам'ятай, що ти просто не дозрів до тої політики. Тобою запросто можуть маніпулювати більш серйозні люди, які не публічні, яким важливо маніпулювати взагалі політичним сектором. Уже хвилина у нас до реклами і до завершення взагалі інтерв'ю. Воно таке вийшло філософсько-навчальне таке. Знаєте, просвітницьке, я б навіть сказала. Ви сказали, що парламентські вибори здивують і самих учасників, і, можливо, людей, які так будуть голосувати. В хорошому сенсі слова здивують. Ми зараз про реваншизм, про повернення якихось проросійських впливів. На жаль, ризик є. Я хочу підкреслити, ризик серйозний. Але я хочу завершити все ж таки на позитивній ноті. Я 15 років політичним консалтингом. Я працювала з різними штабами і з різними технологами. І на початку своєї кар'єри працювала в тому числі в єдиних штабах, коли приїжджали російські технологи. Угу. Що я хочу сказати? Дорогі мої, політичні технологи з Російської Федерації не розуміють нашої ментальності і ніколи її не розуміли. Ми різні народи, ми різні нації, і вони завжди роблять похибку, і зараз вони її зроблять. От ми на це сподіваємося. Дякую вам за розмову. Ірина Сірова, політична консультант, була в першій годині інформаційного дня. Почали гарно, з хорошим настроєм, з гарними думками. Так і будемо продовжувати.